Верховинське село Колочава ніби вросло у Треблянську долину, що у Міжгірському районі Закарпатської області. Сьогодні ми скористаємося запрошенням туристичного оператора Ажіо Тур та відвідаємо місцевий музей «Старе село». До речі, перший сільський музей архітектури та побуту на Срібній землі. Розкинувся музей під відкритим небом від тутешньої річки Колочавка до вічно-зеленого масиву Чертежика. Час ніби зупинився у 19 сторіччі, адже більшість зібраних експонатів презентують зразки побуту колочавських горян саме тієї пори. Продовж дня можна легко обійти з два десятки хат та господарських споруд музею, уважно розглядівши всі автентичні експонати. Добре, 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 місця береш, то там маленько, майбайке! Давай, во! За традицією, житло і храми у горян були дерев'яними. У цих місцях будівельним матеріалом номер один зазвичай була смерека. Будь-яке будівництво починалося з підготовки деревини, а точніше з розпилювання колод, ось на такій ручній пилорамі. В цій справі були й свої майстри, були й свої премудрості. На сьогоднішній день вже в Колочаві дві людини живуть, як вони, з молодих років. Все своє життя будували такі хати, на такій, на пілі драчовці. Живе такий людин Бан Гайван і Ситар Василь. Мацола Іван, він вже трошки, ну, вже пенсіонер. Але той фрагмент він 100% знає, як то робилось і що робило. Слово драчовка йде від австро-угорської назви, переводиться розпилювання деревини. От драчовка, вона так і від драчовання йде, що є пила поперечна, а то є повздовжна. Бо пили два види мають, і в поперек, і повздовж. І це є драчовка, драчовати. І від того слова йде драчовка. Людина домовлялася з тими людьми, з тими майстрами, як де буде та будівля розташована. І такий самий процес робилося. Такі зробили дві сохи, на тоті сохи клали такі дві деревини. І робили собі розміри, то не стільки там одного розміру. Було 5-метрове, 10-метрове і 12-метрове дерево. І договорялися, і так їм починали таким фрагментом, такими драчовками, пилами, ручну пилораму робили будівлю. Якраз є той фрагмент, що воно, ті бруси розпилювали такою пилою. Ну це мірна вилка, яка мірялася товщина. Товщина деревини є від нуля практично, від 10 сантиметрів до 60 сантиметрів. Тому що якась у Карпатах різна товщина деревини. Який розмір треба, вони настроювались. От і так собі міряли, підганяли під один розмір і настроювали, били шнур на такому фрагменті. Взагалі тинта є таке, як чорнило. Або вуголь дерев'яний, вони собі намочували мотузку в шнур в розчин і вистрілювали, щоб видно, куди, як пилкою розпилювати або доски, або плахи. Маємо такі ще інструменти, які планкачі, тобто велика сокира. Воно вже не пилою робилося, а людина тесала ту деревину на два боки. От є в нас будівля ткача, вона вже таким вручну тесалася планкачом. Цим блочком, якщо людина не змогла підняти, воно ж деревина важка, чи суха, чи сира, але вони ставили собі таку мотузку, прив'язували, трошки йому треба 5 сантиметрів, а може більше, і трошки піднімали таким блочком і фіксували. Воно так тримало і настроювало, щоб рівненько настроїти, щоб пилка в сторону не йшла.
Асортимент столярних виробів був широким. Для їх виготовлення використовувались різні види пил, рубанки та фуганки, розміряк-циркуль, молотки. Усі вони представлені у майстерні столяра. Ось тут уверху у нас показано різні фасонні рубанки, які могли використовуватися для оброблення рамок на вікнах, для оброблення, скажімо, рамок для образів. Хати горян зазвичай зачинялися на внутрішній дерев'яний замок. Ось так, за допомогою повороту цього ключа пересувалися оці задвижки і, бачите, ось у такий спосіб. І тоді, коли вже відкритий замок, тоді можна було просувати його. Зараз ми знаходимося у майстерні Бондаря. Це людина, яка виготовляла різні дерев'яні діжки, а також могла виготовляти деякі окремі дерев'яні механізми, які використовувалися для виготовлення возів, тачок, токарний станок по дереву. Він є, до речі, діючий. Цьому станкові біля 160 років. Ось я вам зараз покажу, як діє такий станок. Значить, для цього треба закріпити деталь, яка обробляється, значить, передня бабка, задня бабка, значить, беручи у руки ось отакий різець, а за допомогою ноги, нажимаючи на педаль, приводимо в обертальний рух махове колесо, яке через пасову передачу, власне, і обертає оброблену деталь. Ось глянемо, як приблизно це виконується. Серед експонатів у майстерні Бондаря є стілець, який використовували для затискання дранки під час її обробки. Ось такі дранки наші селяни використовували для покриття власних хат із смерекових колод довжиною 70-80 см до 1 метра. Як їх це робилося? Брали колоду і за допомогою ось отакого ножа ставили на колоду. І за допомогою дерев'яного молотка ударяли і одержували ось такі дранки. І для того, щоб, значить, ці дранки прилягали от щільно одна до другої, щоб не протікала вода, значить, майстер сідав за ось такий стілець, брав обіручний ніж, ось перед вами обіручний ніж, за допомогою такої педалі прижимав дранку, бачите, як вона плотно укріплена, прижата. І ось такий спосіб, власне, він і обробляв дранку. Робота по заготівлі деревини завжди була однією з найважчих. Лісосіки, де заготовляли ліс спокон віку наші колочарці, вони знаходилися на далекій відстані від рідних домівок, від своїх хиш. Тому на місцях, оскільки транспортного зв'язку, як такого, в ті часи не було, крім гужового транспорту, значить, щоб не витрачати даром сили, своєчасно з'являтися на робочі місця, у лісосіках виготовляли соруби для себе ось отакі колиби. Колиби дерев'яні, призанкувачі низькі, накривалися дранкою. Зараз тут показано фрагмент дранки, яка покривається переробкою масла, для того, щоб продовжити вік такої драниці, такої криші, яка виготовляється із драниць. А фактично у ті часи переробок масла не було. І просто накривали оці колиби звичайною дранкою, яка за короткий час вона перегнівала і виходила з ладу. І тоді приходилося лізорубом повторно побивати ось отакі колиби виготовленими дранками. Представлена в музеї колиба презентує численні автентичні знаряддя праці місцевих майстрів. Ось такими жолобами лісоруби спускали стовбури дерев з гір у долину. На березі річки їх збивали у бокори, а потім сплавляли водою.
Ця хата збудована у середині 19 століття, перенесена до музею і представлена у своєму первинному вигляді. Натомість більшість сільських хатинок мали невеличку кімнатку без підлоги. Запропонована до уваги відвідувачів інсталяція дозволяє уявити помешкання селянина-середняка кінця 19 століття. Зазвичай це була хата з одним ліжком, так званими сліпими віконцями, де без світла жила численна родина та домашні тварини. У такій кімнаті проживав, власне, селянин, сім'я якого могла нараховувати від 4 до 10-15 членів сім'ї. Як вони розміщувалися? От сам молоді люди могли на такому ліжкові спати від 2, значить, до 4 осіб, тобто враховуючи і малих дітей. Маленьке дитятко, яке мало до руку вік, значить, воно колисали його у колисці. На такій лавиці вони могли розміщуватися всі інші дітвора, яка не поміщалася на ліжкові, і з бабусею та дідусем за кошом. Ось у мене в руках це, власне, жіноча шуба, яка виготовлена з овечої шерсті, вовни. От вона використовувалася в наших краях. Ця шуба називається гуня. Два з'єднані між собою мішки, яких переносили селяни іще до середини навіть 20 століття різні речі, необхідні для широкого вжитку. Тут є щіть, кудиля, на яку прив'язували повісьмо із конопель. І жінки пряли в такий спосіб. Далі, тут є шир, значить, який використовується як у ширпотреб. Це є різні діжки дерев'яні. Ось ця діжка називається конуця. Намотування шпульок, які вставляють у човник на ткацьких верстатах для просування нитки. Отут є шинковка, за допомогою якої селянин міг заготовляти собі капусту і закладає їх у такі діжки на цілий рік. До середини 20-го століття селяни не виводили димарі зі своєї оселі назовні. Дим, який виходив з цієї тівки, використовувався в основному для обігрівання ось такого приміщення, де зберігалися молодняк, ягнят, козенят або поросят. Друге призначення цього диму – для копчіння колочавського сала верховинського, яке має великі смакові якості. А третя – значить, люди, які виводили димарі і торчали вверх, значить, криші, вони, звичайно, такі селяни, обкладалися великими податками по тих законах, так як, значить, вони вважалися найбільш заможними. У хаті було все необхідне для роботи з молоком: путина, ботала, дерев'яні відра, мішалка та котел для приготування традиційного невитриманого сиру вурди. А неподалік можна побачити шалаш, літнє житло вівчаря, у якому той жив більшу частину року. У будинку Шустера представлено цікаве зібрання різноманітних постолів традиційного виду взуття, у якому 100 років тому ходили верховинці. Шустер у перекладі з австрійської мови означає чоботар – той, хто виготовляє взуття. Перед нами є фрагмент різних розмірів, різних постолів, які виготовлені у різні часи. Ось, значить, такий постол носили, я ще пам'ятаю, у 40-х роках минулого століття. Це вже постоли більш сучасні. Такі постоли виготовляли для дівчат, які виходили замуж, йшли до церкви вінчатися. А ось оце постоли такого великого розміру, це є постоли лісоруба. Вони обмотували свої ноги з домотканого сукна овечого, і вони служили як валянки. Звичайно, часто питають, чи вони протікають, течуть. Та, звичайно, постоли течуть. Робив Шустер і череси, ремені, якими підперезувались чоловіки. Через добре грів і тримав спину,
А ще в ньому зберігали документи та гроші. А ось отакі широкі ремені в основному носили вівчарі, бо тут навкруги наче карман, у якому можна було зберігати документацію вівчарства. Ось такі ремені використовували не тільки вівчарі і круті хлопці як прикраса, а вони служили іще як лікувальний засіб. Зокрема, вони добре зігрівали почки вівчарів у полонинах, які могли деякий час постійно перебувати у важких кліматичних умовах, скажімо, дощі, холод. Розмірений перестук молотків завжди линув Треблянською долиною з Колочавської кузні. Кузня ця – це середина 19 століття, власником якої був у свій час до кінця своєї смерті Василь Леньо. Коваль за допомогою важеля піддуває вогонь, де розжарюється метал, який піддається обробці. Ось такі підкови у народі часто говорять, їх прибивають на стіну для того, що це символ щастя. Тут ціла серія бабок, називалася бабка, на ковальні, якими, за допомогою яких коваль виковував різні речі. Зараз пан Іван буде виготовляти із металу вісімку, яка використовується для з'єднання штранги, тобто ланцюга, за допомогою якого з'єднують хаму із засобом пересування возом чи саней. Будинок Бірова або старости села значно відрізняється від інших. Просторий, світлий, зроблений з великих колод. Всередині має підлогу та обставлений значно багатше за інші хати селян. Якщо судити по інтер'єру, то це у ті часи, по тих мірках, був багата людина. Бачите в нього, який, значить, естетично оформлена піч. На печі естетичні виготовлені дерев'яні діжки. Над піччю на грядках висять красиві домотканні, вишивані рушники. Ось міцне ліжко. Гойдалка, колиска, ось два бомбети, один зліва, другий від мене справа, це є символ багатших людей. У ті часи староста села мав на думу ось такий телефон, це є автентичний телефон, бачите, ще австро-угорського періоду. Тут навіть збереглися його і фотографії, і сімейні, і окремих його друзів. От тут, наприклад, є два вчителі, дипломовані вчителі церковно-приходської школи. Зліва крайній – це є вітязь Першої світової війни. Це є, значить, що прирівнюється до героя України або героя Радянського Союзу. Це колочавець наш Даніло Маркусь. Ось перед нами навіть у бюро стіл, який має теж свою історію, він має свій вік понад 150 років. Виготовлений він із дуба. Про матеріальне становище нашого бюро можна судити по ось такому музикальному інструменту – цимбали. У ті часи такий музичний інструмент, любий простий селянин придбати його не міг. Ось тут, бачите, на печі у нашого Бірова знаходиться цілий ряд різних дерев'яних діжок. Зокрема, бербенички різного фасону. Бачите, як туди можна було заливати молоко або будь-яку іншу рідину через отаку спеціальну дирку, яка закривалася дерев'яною пробочкою. У 1830 році колочавська дітвора переступила поріг першої церковно-приходської школи, яка тривалий час не мала стаціонарного приміщення. Періодично церковна громада винаймала вільні будинки заможних місцевих селян для школи.
Інсталяція церковно-приходської школи передає атмосферу навчання дітей з середини 19-го до середини 20-го сторіч. Ось у такому класі займалися учні церковно-приходської школи. Чіткої програми у той час не було, міністерств шкільництва не було, а тому і освіта була не обов'язковою. Вчителями церковно-приходських шкіл були дяки. Тут зберігся робочий стіл вчителя, тут знаходиться саквояж. І ось на таких табличках учні писали за допомогою грифліків, рахували за допомогою пальців або ось таких паличок, які самотужки виготовляли вдома. Були учні, що часто запізнювалися на уроки, не виконували домашніх завдань, або, значить, взагалі, які були неслухняні, то вчитель давав ось отакими дзвіночками попередження. Після двох попереджень вчитель міг визвати учня до дошки і за допомогою ось отакого дрючка міг застосувати інші міри покарання. По трьох пальчиках у такий спосіб міг його покарати. Оцінювали дітей за допомогою ось таких штампиків. Дитина на клаптику папері, значить, яка сьогодні заслужила ту чи іншу оцінку, вчитель їй ставив мокав у подушку, ставив такий штампик, як і показувала дитина ось цей листочок своїм батькам. В один клас ходили учні різного віку, від 7 до 14-16 років. Учні молодші, меншим ростом, сідали на передній лавці, а старші учні завжди сідали на останній лавці. Вчитель, заходячи у клас, цілував хрестик, потім його ставив на стіл, учні піднімалися, молилися хором «Отче наш», тільки після цього починався навчальний процес. Оскільки Закарпаття, в тому числі й Колочава, тривалий період перебували під Австро-Угорщиною, то навчання здійснювалося виключно латиною. І лише на прохання селян, які зверталися до уряду, у церковно-приходських школах навчальний процес здійснювався русинською або старослов'янською мовами. Ця книга написана на старослов'янській мові. Ця мова була доступна для учнів, так як більшість верховинців, вони більше тягнулися до русинської мови, і їм легше було засвоювати ті молитви, які вони могли читати у церковних книжках. А ось оце шкатулка, куди учні кидали копійки, гроші, а по які потім використовувалися для зміцнення матеріальної бази церковно-приходської школи. Добре вечеріти, дуся, виходити, з високої полони на села сади вити. Жодне свято в селі не обійдеться без троїстих музик. Чи можна встояти на місці, коли звучить запальна карпатська мелодія? Я на Закарпатті прожила 26 лет. 31 год я уже живу в Москве. Коломийку не танцювала уже 31 год. А сьогодні я вспомнила обо всем. У мене така радость на душі, таке щастя, що я сьогодні вот такое увидела і вспомнила молодость. Ой, коси, коси, ви мої! За статистикою, на початку минулого сторіччя кожен десятий мешканець Колочави був євреєм.
Щосуботи чоловіки сходилися до бужні єврейського молитовного дому. Шинкар, зазвичай людина саме цієї національності, належав до найбагатшої верстви населення, вів зразкове господарство і здавав кімнати для гостей. Вітаємо в нашому селі Колочава і запрошуємо вас у нашу колочавську єврейську корчму Вольфа. Я думаю, що наша хозяйка, яку називають Сара, вона приготовила стіл. Можете перекусити і обов'язково випити децу. От бачите, у мене є дві деці. Завітавши до корчми у Вольфа, всі бажаючі могли випити децу, більш як 100 грамів горілки, та закусити. Коли ж у чоловіка закінчувалися гроші, то він починав брати на віру, тобто у борг. Так, на здоров'я випияй. Здоров'я, здорова, здорова, гостю, добре, здоров'я. Твоя добра молодинка, ваша мала, твоя родина. Добре, добре. Айбо ще одно, нині неділя, нині не можна було пити. Не можна було пити неділя. Будеш мати гріх великий. Не, Ершку наливай. Будеш мати великий гріх, ти знаєш, що в неділю не можеш пити. Ершку, наливай. Ну, добре, добре, наливаю, наливаю. Ну, доста ти, доста, бо вже будеш п'яний. Ну, вже ти доста, іди геть дому, іди геть дому з дітям, бо... Діти тебе чекають, жона тебе чекати. Іди до остати на нині буде. А на віру ще в нас. Прийдеш завтра прийдеш. Прийдеш, бо нині вже... Ще одну на віру. Вже книжка повна. Повна книжка. Повна книжка. Вже ж кулько дуже. Іди собі дітям, іди з жуні. Іди. Господар записував усіх відвідувачів-боржників до боргової книжки, яка й досі лежить на прилавку корчмаря. Нерідко ті, хто занадто захоплювався оковитою, потрапляли на очі охоронцям порядку і опинялися у відділку жандармерії, а там порушникам громадського порядку призначали таке покарання. Люда, ви ста не пили водки в шату та в неділю. Коли ви ходите так, як я. Люди, а ви ста не пили водки в шату та в неділю під час богослужіння. Бо не так ходити так, як я. Це угорська жандарська станція періоду Першої світової війни. Тут чатували 2 або 4 жандарми, які слідкували за порядком у селі. Була казарма, її називали в народі кесарня, де жандарми проживали, а сюди виходили на чергування. Вони мали телефон свій, можна було подзвонити по необхідному номеру, коли було масове заворушення. Сейф, в якому тримали свої речі, картотеку, де були всі особові справи порушників. У селі порушників дисципліни вони сажали у в'язницю. Готь-воть! Чверть віку вірою і правдою служила людям краю залізниця вузькоколійка, яка діяла на 60-кілометровій дистанції Колочава-Буштино. Він збудований в Німеччині, рік побудови 1951. Паровоз зараз у робочому стані, під паром. Оце у нас видно котел на дровах. Може вести 800 тонн зі скоростю десь 35 км в час. Працював він в серійному утяговому режимі. Зараз знаходиться в музеї Колочава. Такого паровоза більше навіть в Європі немає, а от у Колочаві є.
У 2009 році на всеукраїнському конкурсі громадських музеїв у номінації «Традиції та звичаї моєї малої батьківщини» Колочавський музейний комплекс був визнаний найкращим. Музей «Старе село» на Закарпатті приваблює багатющою історичною спадщиною і завжди чекає гостей.